Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про правила паркування у Дніпрі, вимоги та основні порушення. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця відділу інформаційного забезпечення інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міськради Світлана Макарова. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Світлано, чи дотримуються дніпряни правил паркування у місті? Як взагалі в цілому виглядає картина? Ну, вже давно спостерігається така тенденція в нашому місті, що зростає кількість транспортних засобів. Однією з проблем всіх сучасних українських міст є хаотичне паркування транспортних засобів. Бо покинуті на вулицях авто часто блокують рух громадського транспорту, перешкоджають руху пішоходів. Вони ускладнюють та роблять небезпечним автомобільний трафік, заважають аварійним якимось ситуаціям. Питання паркування в нашому місті завжди актуальне, адже в великому місті, ну, я вважаю, удобніше пересуватися приватним транспортним засобом, але щодо паркування це вже складне питання, бо місто переповнене транспортними засобами. На жаль, у більшості людей є таке мислення, що я буду ставити там свій транспортний засіб, де мені зручно. Зачасту вони під'їжджають до торгівельних магазинів, до власних будинків, залишають свої транспортні засоби, які перешкоджають і руху другого транспортного засобу, і руху пішоходів. Тобто я приїхав, залишив своє транспортне засоби, де мені завгодно. Це може бути і пішохідний перехід, і тротуар. І взагалі інші проблеми їх не цікавлять. Тому дійсно паркування в Дніпрі – це досить такий складний квест, але якщо правильно ставитися і розуміти правила дорожнього руху, то можна зробити його набагато простішим. Дійсно, ваша правда, що побільшало автівок, транспортних засобів в нашому місті, особливо під час війни. Ми знаємо, що наше місто переповнене так внутрішньопереміщеними особами, їх дуже багато. І Тим не менш, порушників від цього не стало менше, навпаки, ще більше. Тому наскільки збільшилась кількість порушників цьогоріч, порівняйте, будь ласка, з аналогічним періодом минулого року. Як показує динаміка зафіксованих адміністративних правопорушень, то так, вона постійно зростає. Якщо, наприклад, протягом січня-березня 2023 року ця кількість становила понад 41 тисячу правопорушень, то в порівнянні з аналогічним періодом вже цього року, то таких правопорушень зафіксовано поки 30 тисяч. Насамперед, це говорить, перш за все, що водії трохи почали замислюватися, так, відповідальніше ставляться до правил дорожнього руху, дотримуються їх. І також основним є це робота інспекторів з паркування. Так, ми знаємо, що часто навіть перешкоджають роботі аварійних якихось комунальних транспортів, там швидкі і так перегороджають так дорогу, і тоді немає змоги, а може на кону стояти порятунок чогось життя, так, дійсно. Пані Світлано, які ж розміри штрафів на сьогодні існують? На сьогоднішній день за порушення правил дорожнього руху в частині стоянки і зупинки транспортних засобів водієві прийдеться сплатити штраф у розмірі 340 гривень, а в разі вже більш суттєвого перешкоджання ця сума становить 680. За несплату вартості послуг з користування майданчиками для платного паркування цей штраф буде стягуватися у 20-кратному розмірі від вартості однієї години паркування і буде складати 200, 300 і 360 гривень відповідно. Ну, такі доволі суворі суми, але все одно деякі нехтують цим. Скільки було порушників, якщо говорити всього за минулий рік, 23-й, і скільки надійшло до бюджету міста зі цих штрафів? Протягом минулого року до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, за стоянку і зупинку транспортних засобів та за неправильне паркування до адміністративної відповідальності було притягнуто 206 тисяч власників транспортних засобів. Щодо надходжень до бюджету територіальної громади міста Дніпра, то за минулий рік до бюджету надійшло близько 55 мільйонів гривень. А за проміжок часу 24-го року до бюджету надійшло вже понад 10 мільйонів гривень. Тобто вже за оці буквально 3 місяці, так, уже за сплату штрафів, так, надходження доволі немалі.
Пані Світлано, які от інспектори фіксують найчастіше порушення, якщо там розставити там на першому місці найпоширеніші, на другому, на третьому? Ну, найчастіше правопорушення – це зупинка в зоні дії дорожнього знаку «Зупинка заборонено». Це зупинка в зоні виїзду з прилеглих територій. І, напевно, зупинка на перехрестях та пішохідних переходах. Тобто навіть так перешкоджає. Дякую. Скільки загалом буває, от, якщо взяти загальну картинку, порушень за день? Скільки таких можуть зафіксувати? Ну, наразі інспекторами за день фіксується близько 600 правопорушень. На це особливо впливає зараз кількість повітряних тривог та їх тривалість. Інспектори з паркування, коли повітряна тривога в місті, вони не притягують до адміністративної відповідальності і транспортні засоби не евакуюють. Тобто, чим частіше лунає повітряна тривога, на жаль, тим, напевно, на щастя для багатьох водіїв, вони не отримують штрафи. Тим менше штрафів виносить інспектор протягом дня. Тобто можна сказати, що так входять в положення водія, власника транспортного засобу, що, можливо, він залишив свою автівку в цілях безпеки і десь попрямував до найближчого укриття. І вже коли повернеться, дійсно, після кінця відбою повітряної тривоги, тоді він перепаркує. Пані Світлано, в яких районах міста, місцях найбільше порушують умови паркування у Дніпрі? Звичайно, що найбільше правопорушень в частині стоянки, зупинки і паркування транспортних засобів спостерігається в центральній частині міста, тому що тут багато розташовано і офісних приміщень, торгівельних центрів, державних установ, і особливо це в робочі години. Тобто протягом робочого часу інспектори фіксують найбільшу кількість правопорушень. Час і пік такі, так? Так, так. А які парковки у нашому місті платні? Як зрозуміти водію, чи є безкоштовні десь паркування? От це якось значиться і як відрізнити? Ну, міські парковки у нас в місті розташовані в багатьох районах, але переважно, це я вже казала, це центральна частина міста. Парковки в своїй більшості, вони платні, оплачуються погодинно або абонементом. Оплата здіймається в період з 8 години ранку до 20 години вечора. Також є ті парковки, які є безкоштовними у вихідні та святкові дні. Ця інформація міститься на додаткових інформаційних табличках, яка розміщується під знаком зони парковки. Майданчики для платного паркування, от як водію зрозуміти, що це майданчик саме для платного паркування, вони всі обладнані відповідно до правил дорожнього руху, дорожніми знаками та дорожньою розміткою синього та білого кольорів. Якщо це майданчик для платного паркування, то на ньому обов'язково повинен бути встановлений паркомат. Також на інформаційних табличках міститься інформація стосовно вартості години паркування та способів оплати. За місцем розташування майданчики діляться на зони, і від цього залежить вартість години паркування. Тобто це може бути 10 гривень, це для тих паркувальних майданчиків, які знаходяться більше там в спальних районах міста, так скажемо. 15 і 18 гривень – це майданчики більш центральної частини міста. І 20-гривневі паркувальні майданчики – це закриті території, які під шлагбаумом знаходяться. Ну і крім того, є в місті в нашому і взагалі безкоштовні майданчики. Вони розташовані в місцях відпочинку, там на центральних вулицях. Цю інформацію можна переглянути на мапі, на офіційному веб-сайті інспекції, якщо буде корисно водієві. Так, дійсно, можна ознайомитись з усіма адресами, де розміщені такі безкоштовні та платні паркування. Пані Світлано, а змінюється взагалі от вартість за паркування там з часом, можливо? В минулому році була одна сума, в цьому році і вона змінилась, іншою стала, чи ні? Чи стала вона постійно? Тарифи були затверджені рішенням Дніпровської міської ради виконавчого комітету, тому діють ті ж тарифи, які були минулому року. Так. Дякую. Опишіть перші дії інспектора під час виявлення порушень паркування і які він здійснює подальші процедури, от сам процес його роботи. Ну, я скажу, що в нашому місті було вперше в Україні запроваджено автоматизовану систему контролю оплати паркування. Інспектори з паркування за допомогою системи ОСКОП контролюють наявність або відсутність оплати за паркування в режимі реального часу. За кожним транспортним засобом.
Тобто інспектор з паркування сканує номерний знак. Програма йому надає інформацію стосовно наявності або відсутності оплати за паркування. Якщо ця оплата відсутня, програма відраховує проміжок часу, який дорівнює 10 хвилин, для того, щоб водій зміг сплатити за послуги користування майданчиком для платного паркування. Після цього інспектор повторно вже сканує номерний знак і тоді вже перевіряє інформацію, чи відбувалася оплата. Якщо ні, тоді він виносить повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності, тобто накладає штраф, і залишає це повідомлення на лобовому скрі. Вже після цього наступною процесуальною дією, після винесення повідомлення, є винесення постанов. Тобто встановлюється власник або належний користувач транспортного засобу, виноситься постанова і надсилається на адресу місця реєстрації. У людини, яка отримала штраф, є можливість сплатити 50% від загальної суми штрафу протягом 10 днів з моменту отримання саме повідомлення, або цей же пільговий період відновлюється після отримання постанови. Якщо людина не сплачує взагалі суму штрафу, то тоді вже постанова передається для примусового виконання до органу Державної виконавчої служби. В такому випадку вже буде з порушника стягуватися подвійний розмір оплати штрафу. Якщо власне державний виконавець в такому випадку в рамках виконавчого провадження може навіть накласти арешт на майно або блокувати банківські рахунки. Найчастіше це от люди звертаються з тим, що заблоковані картки і не розуміють, що сталося, чому така картка. Тобто не лише можна позбутися транспортного засобу свого, так, а ще й майно, і картки банківські. Пані Світлано, як я зрозуміла, це така система інспекторів в телефонах чи в планшетах, так, завдяки якій вони планшети, реагують? Планшети, з якими працюють інспектори, встановлене програмне забезпечення. 10 хвилин, які дається, щоб власник транспортного засобу сплатив цей штраф, це має бути, значить, і в нього така система, чи якийсь додаток встановлений? Як це відбувається? Ви сказали, 10 хвилин є на те, щоб сплатив, а потім інспектор повторює цю процедуру. 10 хвилин – це передбачений проміжок часу, чинним законодавством України, це все прописано в Кодексі України про адміністративні правопорушення, в правилах паркування транспортних засобів, тому кожен водій повинен це знати. Ага, зрозуміло, дякую. Скільки інспекторів наразі працюють у місті і опишіть, будь ласка, їх складнощі роботи та виклики, можливо, з якими вони стикаються? На сьогоднішній день в нашому місті працює всього 20 інспекторів з паркування. Складнощами в їх роботі є, перш за все, це погодні умови. Дуже важко працювати, коли холодна погода, коли дощі йдуть. І також тяжко спілкуватися з тими людьми, які отримали штраф, вони обурені і весь свій негатив перший вони можуть виливати саме на інспектора з паркування. Тому це такі основні складнощі. Так, бувають випадки, коли досить агресивна поведінка людини, отримавшого штраф. Тому така складна потерпають, робота. Потерпають, можна сказати, так. Дійсно від цього. Пані Світлано, що робити водієві, якщо він, припустимо, вийшов на вулицю, десь був там в якійсь будівлі, а його авто вже немає, то куди бігти, куди звертатись, які подальші дії мають бути? Ну, якщо водій залишив свій транспортний засіб з суттєвим порушенням правил дорожнього руху, що, звісно, його транспортний засіб може бути евакуйовано на штрафмайданчик. Як про це дізнатися? Якщо не побачили свій транспортний засіб на тому місці, де ви його залишили, ви можете, перш за все, звернутися за номером 102 або за номером телефону гарячої лінії інспекції і дізнатися, чи дійсно ваш транспортний засіб було евакуйовано. Так, бо можливо його просто вкрали, так бувають і такі випадки. Якщо дійсно вже транспортний засіб було доставлено на штрафмайданчик, тоді водієві необхідно сплатити послугу з транспортування його авто на штрафмайданчик та за зберігання його на штрафмайданчику, предоставити ці всі докази вже безпосередньо на штрафмайданчику, докази оплати, свідоцтво про реєстрацію власника транспортного засобу та посвідчення водія. Якщо все добре з усіма документами, то можна сміливо забирати своє авто і далі не порушувати. Ось так, зрозуміло, дякую. А куди і як повідомляти про порушення паркування? Припустимо, людина, небайдужий громадянин, йде вулицею і бачить, що от автівка припаркована з певними порушеннями, чомусь заважає і відповідно до вимог порушує. Що робити?
Ну, в таких випадках громадяни звертаються за номером телефону гарячої лінії інспекції, або можуть надіслати звернення на електронну адресу, або прийти безпосередньо в приміщення інспекції, написати заяву, поскаржитися на порушників, і інспектори відразу відреагують на суттєві порушення. Ось так. Тобто існує певна гаряча лінія, на яку можна повідомляти. А які здебільшого скарги надходять на цю гарячу лінію і скільки звернень маєте з початку цього року? Ну, зараз в нашому місті, як я вже казала, дуже багато автомобілів, не тільки мешканців міста, але і це переселенці з інших міст. Перш за все, це відображається на дворах житлових будинків, де мешкають люди. Бо зачасту здійснюється стоянка транспортних засобів на тих територіях, де, наприклад, ростуть дерева, там трава, гуляють де діти, клумби, можливо, хтось клумби, так, якісь пішохідні доріжки у дворах. І тому от чисельні звернення до інспекції знаходять саме з цих питань, мешканці обурені. І взагалі за вже період цього року до інспекції надійшло більше 1000 звернень, і 100 з них було саме от порушення правил дорожнього руху у дворах житлових будинків. Ось так, зрозуміло, дякую. І наостанок тоді ваші загальні поради, можливо, рекомендації водіям щодо правил паркування і запобігання порушенню, щоб не отримувати штраф. Ну, перш за все, завдяки нашим інспекторам, містяни вже привчаються дотримуватись правил дорожнього руху, правил паркування, не заважати руху пішоходів і руху інших транспортних засобів, не створювати якісь аварійні ситуації. Хотілося б порадити всім водіям сумлінніше ставитися до правил дорожнього руху, з повагою відноситися до інших учасників дорожнього руху, до пішоходів. Від себе хотілося побажати всім водіям приємних поїздок нашим містом і легкого паркування. Дякуємо за такі слова. Нагадуємо, сьогодні говорили про правила паркування у Дніпрі, вимоги та основні порушення. В гостях нашої студії була начальниця відділу інформаційного забезпечення інспекції з питань контролю за паркуванням Дніпровської міськради Світлана Макарова. Дякую, що завітали. І вам дякую за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.